фінальний тиждень мого схуднення. І з початком літа і купального сезону я вирішила спробувати такий актуальний вид спорту – аква-аеробіку. Заздалегідь скажу, отримала море задоволення. Точніше, басейн. Дивіться, що це було. І якщо не встигли привести себе у форму, то вчіться, як можна схуднути у воді. Увесь тиждень над моїми формами працювала Алла Нагієва, інструктор з акваеробіки, майстер спорту зі спортивної гімнастики. Традиційно починаю з вимірів. 93. Ну що, попливли? Головний інструмент для заняття цим видом спорту – гнучка палиця або нудл. Як ви вже зрозуміли, усе заняття я, окрім своїх форм, боролася ще й з цією палицею. Виконували всі вправи під наглядом інструктора та з музикою. Майже як на степ-аеробіці, та тут не спекотно, а навпаки свіженько. Комплекс вправ розрахований на все тіло. І скажу чесно, якщо його виконувати правильно, то організм одразу дає знати, що він все відчуває. Заняття триває 45 хвилин. Та тренер спеціально спочатку дає інтенсивне навантаження, а потім декілька хвилин відпочити. Під час цього ми просто плаваємо і насолоджуємося тепленькою водичкою. Перший день минув, я у захваті, хочу ще заняття. Не зволікаю і йду плавати та худнути. Не знаю, хто вигадав займатися із цими палицями. Ні, з ними зручно тренуватися, та їх важко втримати поруч із собою. Найбільше мені подобаються хвилинки відпочинки. На другий день тренер нам дала вже складніші навантаження. І ось плюс занять з аква-аеробіки. Щоб виконувати певну вправу, треба добре поборотися із силою води та вередливістю цієї палки. Бо головна задача – втриматися у вертикальному положенні. Висновок – другий день не гірше, аніж перший. Шкода, що можна займатися лише тричі на тиждень. Сьогодні вирішила замовити індивідуальне заняття. Люблю, щоб уся увага була моя. Сказали, щоб мене сьогодні мучили максимально. Тренер мене зрозуміла одразу. Сьогодні дійсно задіяне було усе тіло, особливо ноги і руки. До речі, нарешті я змогла виконати ідеальне віджимання. Скільки не намагалася, вони не виходили. А тут просто будь-хто позаздрить. І знову плаваємо. Ой, як я це люблю! Ось так і минув мій тиждень аква-аеробіки. Тепер це мій ідеальний спорт. І попрацювала над формами, і наплавалася. А що ж там із параметрами? 92? Лише сантиметр. Отже, буду більше плавати.